Можемо починати. Давайте, я готова. Ти хочеш знову починати? Так, давайте. Ти, звісно, крейзі, йомою. Ну, давай, крейзі. Йомою. Ну, ти сказав менше матюкатися? Да. Ні, крейзі, це, до речі, дуже смішно, що реально крейзі, йомою, від в одному речі. Ти крейзі, йомою. Це я шалені. Це смішно. Яке дебільне совпадіння. Це смішно. Мені теж це смішно. Ага, критиком заробився, да? Ти, блядь, я тебе буду називати Сергій Сусідов, понятно? Те, що подобаються мені чоловіки, далі сам продовж. Так, давайте моє подивимось, але давай. Від підписника. Блядь, я це бачу. Я теж. Зал на покарання. Блять, от без цього жарту було б не смішне. Серйозно, а так, звісно, плюс. Це смішно, так.